ты помнишь, как смотрела Божья мать на нас с тобой в огромном белом храме? Я до сих пор не в силах осознать, что в этот миг происходило с нами. И ангелы запели нам во след, родное, повторяя имя. И чистый поднебесный свет нас всех окутал тайнами своими. Венчание, венчание судьбы моей избрание, сердца нашли и радость, и покой. Венчание, венчание души моей желание, я так хочу прожить всю жизнь с тобой. Ты помнишь, как смотрела Божья мать на нас с тобой в огромном белом храме? Она хотела нас с тобой обнять, чтобы была любовь навеки с нами, чтобы была любовь навеки с нами. Благословен Бог, назавжди нині, по всей час і на віки віки. У мирі Господу помолимось. За мир з небес спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божий, за кожне за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За святішого отця нашого патріарха Київської всієї Руси України Філарета і владику нашого пресвященнішого єпископа Марка Кропивницького і Голованівського, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причетний людей, Господу помолимось. За бомбережену Україну нашу, за владу і військо, і Господу помолимось. За рабів Божих Павла і Ольгу, що нині заручаються одне з одним і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб наділив їх Господь Бог дітьми на продовження роду і всім, чого для спасіння просять, Господу помолимось. Що послав'я любов довершену, мирну та поміч в усьому, Господу помолимось. Що зберегтися вільнодумності та вірі непохитній, Господу помолимось. Що благослови Господь Бог у житті непорочнім, Господу помолимось. Щоб Господь Бог дарував їм шлюб чесний, ложе неосквернене, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицу нашу Богородицю, преснодію Марію з усіма святими, повинувшись самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Господу помолимось. Боже вічний, ти єднаєш нездійсно, не призначаєш для них непорушний союз любові, ти благослови Ісаака та Ревеку, вчини їх спадкоємцями твоїх обітниці, сам благослови рабів твоїх цих. Павла і Ольгу, настановляючи їх на всяке добре діло, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Мир усім! Голови ваші вклоніть перед Господом! Господи Боже наш, ти з народів церкви, як діву чисту, заручив собою благослови зарушений ці, з'єднає і хорони рабів твоїх цих у мирі та однодумності, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Заручається раб Божий Павло з рабою Божою Ольгою у ім'я Отця Христа і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ольга з рабом Божим Павлом у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось. Господи Боже наш, ти подорожував зі словою патріарха Авраама, щоб був посланий до Месопотамії висватати дружину для господаря його Ісаака, через черпання води відкрив йому, як заручитися з Ревекою, сам благослови заручений рабів твоїх Павла і Ольги, утверди промовлене ними слово, укріпи їх святим твоїм єднанням. Ти, бо спочатку чоловічу стадію і жіночу сотворив, і чоловіком жінку з'єднав на поміч та на продовження роду людського. Сам же, Господи Боже наш, послав істину в насліддя твоє, обітницю твоїм рабам, отцям нашим, обране тобою з роду врід, зглянься на раба твого Павла і на рабу твою Олю, і утверди заручений їхньої у вірі, однодумності, у праві і любові. Ти, бо Господи, приклад заручень, на утвердження в усьому через перстень дана була влада, і тій особі через перстень прославився Даниїл в Україні Вавилонській, через перстень відкрилася невинність Фамари, через перстень Отець наш Небесний явив любов до Сина свого. Надійте, сказав перстень на правицю його, заріжте теля вгодоване та споживаючи веселіться. Сама правиця твоя, Господи, озброїла Мойсея в морі червоному. Бо словом твоїм істинним небеса утвердилися, земля заснувалася, і правиться рабів твоїх. Благословиться словом твоїм могутнім і силою твоєю високою. Самі нині, владико, благословиться накладання перснів благословенням небесним. І ангел твій нехай йде перед ними по всі дні життя їхнього. Бо ти благословляєш його свячуєш усе, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимося за святішого отця нашого патріарха Київської всієї Руси України Філарета і владику нашого пресвященішого єпископа Марка Кропивницького і Лованівського, за братів наших священик і священномонахів і за все у Христі братство наше.
Отче, молимося за Бомбережену Україну нашу, за владу і військо, і щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благу, честі і чистоті. Ще молимося за всіх братів наших і за всіх православних християн. Бо ти, милостивий чоловік, любний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Самому на землі сотворив,
йому помічницю подібну до нього, і, взявши одне з ребер, його створив йому жону, а там же, побачивши її, сказав: «Це кість від костей моїх, і тіло від тіла мого, жоною вона називається, бо від мужа свого вона взята. Тому залишить чоловік отця своєї матері, прилучиться до жони своєї, і будуть вони обоє, як одне тіло, і кого з'єднав Бог, людина нехай не розлучає. Сам нині, владико, Господи Боже наш, можливий, Твою небесну благодать благослови, Господи Боже наш, як благословився Мойсея та Сепфору, благослови, Господи Боже наш, як благословився Йоакима та Анну, благослови, Господи Боже наш, як благословився Захарію та Єлисавету, збережи їх, Господи Боже наш, як зберігся Ноя в ковчезі, збережи їх, Господи Боже наш, як зберігся Іону в череві кита, збережи їх, Господи Боже наш, як зберігся трьох святих юнаків від вогню, пославши їм русу небесну, нехай же прийде на них радість, яку мала блажена Олена, коли хрест чесний знайшла, пом'яни його, Господи, Боже наш, як помінуєся його образи матерію, пом'яни Господи, Боже наш, як помінуєся святих твоїх, 40 мучеників, пославши їм віці небесні, пом'яни Боже і батьків, що їх виховали, у молитви батьківські зміцнюють в основі домів, пом'яни Господи, Боже наш, рабів твоїх наречених, і всіх людей, що прийшли на цю радість, помяни їх, Господи Боже наш, раба Твого Павла і рабу Твою Олю, і благослови їх, пошли їм потомство народження дітей, добрих малостатніх дружитів, піднеси їх, як кирні ливанські, як узду, що дає парусі пишні, та не вирушає їм полосисти, щоб у цьому достаток, маючи всяке добре і тобі годи, і мило чинили, щоб дочекалися бачити синів дітей своїх, як паростки оливкові навколо трапези їхньої, годивши тобі ділами добрими, засяяли, як світила на небі перед тобою, Господом нашим. Бо тобі належує всяка слава, честь і поклоніння. Безпочатком ти його оцінив, животворчим твоїм духом, нині і повсякчас і на віки віки. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе подружжя, владою Церкви Святої Православної, благословляю. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимо! Господи, помилуй! Боже, святий, ти своє чоловіка, землі його рожда, створив дружини йому, і дай його поміч йому, бо така була воля величності твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі. Саме нині, владико, просини руку твою зі святої оселі твоєї, з'єднай раба свого Павла, з рабою твою Олю, з молитвою твоєї, здається, що нам мужеві, з'єднай її однодумності, звінчай його одне тіло, даруй потомство, щастя і радість у дітях, бо твоє держава, твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Звінчається раб Божий Павло з рабою Божою Ольгою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можете руку сподівати. Вінчається раба Божа Ольга з рабом Божим Павлом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже нас, славою і честю вінчаємо. Господи Боже наш, славою і честю вінчаємо. Господи Боже наш,
славою і честю вінчаємо. Будьмо уважними до світу. Премудрість. Тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам, і в Кані Галилейській явив славу їх свою, і увірували в нього ученики його. Розуміння нашого промовно. Господи, помилуй. Господи, святий жителю Божий, усім нашим молимо тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Господи, з великої милості твоєї, молимо тобі, вислухай нас і помилуй. Життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Павла і Ольги та батьків їхніх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо ти, милостивий чоловік, любний Бог, і собі славу висилаємо Отцю.
Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и повсякчас, и на веки веки.
цара, і звеселися, як ревека, і розмовився, як рахіль, вітчаючись, чоловіком, додержуючи заповіді закону.
бажаю щастя та здоров'я, щоб ваша це є своя радість. Пильну її і чекаємо вас через 9 місяців. Ви зрозуміли чи ні? Хай Господь Бог вам допомагає. Діточок вам багато. Все буде добре. Ваші сім'ї, ваші родини. Молоді, юні, такі яскраві, як сьогодні ясне це сонце. Так і щоб ви були яскраві, життя радісні. І любили, і поважали один одного. А все решта мене. Добре, все, щасливі.